За оперативними даними, з усіх джерел фінансування, які визначені чинним законодавством, до бюджету пенсійного фонду надійшло 250,2 мільярда гривень, що більше, що майже на 28 мільярдів більше порівняно з 2012 роком. Власні надходження у 2013 році становлять 166,9 мільярдів гривень, або більше на 5,6%, або на 8,9 мільярда гривень порівняно з 2012 роком. На виплату надбавок, підвищень, пенсій за особливі заслуги, які відповідно до законів України передбачено фінансувати за рахунок коштів державного бюджету, протягом 2013 року було спрямовано 83,2 мільярда гривень коштів державного бюджету. Позитивна динаміка надходження, наповнення бюджету пенсійного фонду протягом 2013 року дала можливість повернути позику на покриття тимчасових касових розривів, оскільки, мабуть, ви пам'ятаєте, що бюджет пенсійного фонду України на 2013 рік був встановлений із дефіцитом бюджету 21,8 мільярда гривень. Через те і утворювалася, появлявся тимчасові касові розриви, які фінансувалися нашим казначейством. Але протягом року на ці цілі планувалося спрямувати 37,3 мільярда гривень, і 37 мільярдів гривень було повернуто протягом 2013 року. За рахунок зазначених коштів було протягом 2014 року забезпечено в повному обсязі фінансування виплати пенсій 13,5 мільйона пенсіонерів. За оперативними даними, видатки на виплату пенсій протягом 2013 року склали 250,4 мільярда гривень, що порівняно із 2012 роком більше на 16,7 мільярда гривень. При цьому через установи банків було виплачено коштів на суму 138,7 мільярдів. Тобто пенсіонерам, які виявили бажання отримувати пенсії через установи банків, органи пенсійного фонду їх фінансували. Протягом року призначено понад 544 тисячі нових пенсійних справ. І якщо порівняти кількість призначених пенсій у 2012 і 2013 році, то це більше на 13,9 тисячі. Пенсіонерам, які зверталися до органів пенсійного фонду за перерахунками пенсій в зв'язку із добавленням стажу роботи, тобто які продовжували працювати після призначення пенсії, встановленням різних видів надбавок, було проведено перерахунки пенсій, тобто індивідуальні перерахунки 690 тисячам пенсіонерів. Протягом року були підготовлені для встановлення пенсії за особливі заслуги документи 26,6 тисячі пенсіонерів. Тобто цим людям і були встановлені протягом року пенсії за особливі заслуги. Також органами пенсійного фонду в 2013 році було проведено 8 масових перерахунків, в тому числі із них 4 – це масові перерахунки, які стосувалися осіб, які досягли 85-річного віку та були учасниками бойових дій Великої Вітчизняної війни. І також 2 рази проведені перерахунки в зв'язку з ростом прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. В зв'язку з цим перерахунки пенсій проводилися з 1 січня 2013 року і з 1 грудня 2013 року. Станом на 1 січня 2013 розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становив 884 гривні, і з 1 грудня він уже становив 949 гривень. В зв'язку з цим, з підвищенням прожиткового мінімуму, також були підвищені всі виплати, які залежать від прожиткового мінімуму. Тобто і надбавки, і підвищення, і додаткові пенсії, пенсії за особливі заслуги. Тобто все те, що передбачено вирахування від прожиткового мінімуму, в зв'язку з ростом його і проводилися перерахунки. В зв'язку із проведеними перерахунками пенсії,
Розмір пенсії, який середній розмір пенсії, який становив станом на 1 січня 2013 року 1470 гривень і 73 копійки, станом на 1 січня 2014 року вже становить 1526 гривень і 9 копійок.